На місці пригоди було знайдено номерний знак автомобілю. Номерний знак належить автомобілю Mercedes-Benz G63. І цей автомобіль, він записаний на приватну фірму, яка належить одному з відомих харківських бізнесменів. Наступного дня, 10 лютого, до слідчого управління прибула особа з адвокатом, яка повідомила, що саме вона знаходилася за кермом автомобілю, та повідомила, що вона не знала про те, що вона збила людину, і вона гадала, що вона збила тварину або ж наїхала на якийсь предмет. Після того, як особа з її слів зрозуміла, що відбулося, вона звернулася до адвоката та приїхала до слідчого управління. Щодо особи загиблого, то наразі його особа не встановлена. За попередню інформацію, особі близько 50 років, родичі особи не встановлені, та ми не розуміємо, де вона мешкала і чому перебувала на цій дорозі в цей час. Біля місця події не було пішохідних переходів. Наразі, скоріш за все, ми розуміємо, що особа рухалася дорогою і її збив автомобіль. Тобто, скоріш за все, наразі особа саме не переходила дорогу, а йшла по ній або ж вздовж обочини. Метою слідства буде саме встановлення місця конкретного, де відбулося це ДТП, саме конкретної точки контакту автомобіля з людиною, де це було на збоку дороги, або ж це на самій проїжджій частині, посередині чи таке інше. Слідству також важливо встановити, хто саме був в автомобілі в якості пасажира, оскільки інкриміновано наразі ще 135 статтю Кримінального кодексу України, це ненадання медичної допомоги. Тому слідству треба знати, хто був в автомобілі. Цих осіб можна допитувати як в якості свідків, так ці особи можуть нести відповідальність, оскільки вони також бачили цю ситуацію і вони разом з водієм не надали медичну допомогу особі, яка загинула.